Добрий вечір вашій хаті! Ми прийшли колядувати! Щастя зичимо родині, миру ненці Україні, всім достатку і везіння, і сім'ї порозуміння. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, аби з меду не така, дайте хрещена п'ятака. На п'яту щілу. Батько і мати прислали щель, пригощайтеся. Як смачно! На здоров'я! Щасливого тобі Різдва! Дякую!